EDS Engineering надає послугу сервісного обслуговування промислових сонячних електростанцій. Спеціалісти забезпечать щоденний контроль за всім обладнанням сонячних електростанцій та його підтримку у робочому стані. Швидко реагують на аварійні ситуації. Проводять періодичне тепловізійне і візуальне обстеження панелей та інверторів. Роблять перевірку кабелів та контактних з'єднань. Контролюють технічний стан усіх систем СЕС, моніторингу, відеоспостереження і охоронної сигналізації та телемеханіки. EDS Engineering має 10-річний досвід в сонячній галузі. Більше 200 МВт збудовано та 11 МВт у власності. Стабільна робота СЕС є запорукою максимальної генерації енергії. І Solar Service зводить до мінімуму час простою сонячних електростанцій. Ваша СЕС у надійних руках.